Сколько руки, не скажу. Ничего себе. А TikTok он вовсе теперь даже показывает температуру пристроя. И подключение разом. Ну, слушай. Дякую. Зараз. Ще 15 хвилин поведу. Якщо вже не пустоти, не завжди, але кожного разу різний морчик. Так виходить. Через 15 хвилин вже почну збиратися на день народження. Якщо чесно, я б так поспала. Але вже немає коли, думаю, що о 5:30 потрібно буде вийти. Дякую за лайк. І виходить, що на все про все в мене є 2,5 години. Ні, не кіт, кішка. Це зрозуміло, а тепер повністю на тему важливості. Престижна професія, яка в суспільстві. І вам привіт з Полтавської області. Треба не забути, що я ще кашу варю, бо я вже забула. А це так згадала в моменті. На собі, звісно. Собакам. Але все одно бажано, щоб не підгоріло. Дякую. Як приємно. Всім привіт. Блонд лечить. Спасибі. А я сьогодні дознімала відео одне. Я знімала 8 січня минулого року перехід. Яка, в принципі, на тих самих днях мала десь би зняти, але я за нього забулась. Знайшла в чорновиках, ну я про нього пам'ятала, якщо чесно, я просто йшла сьогодні. І думаю, так, треба познімати TikTok. По дорозі сніжок, кажуть, я, якщо чесно, дуже люблю сніг. Я, звісно, вчора я трішки злежерці грала, то така. І про що я? Що десь зняти? Я ще не була пофарбована і... На сьогоднішній день, коли я вже трішечки блондинка. То можу сказати, що так, в принципі, що так було гарно, що так. Чому не смутило? Нічого. Я не мовчу знаю, я так намагаюся вам щось розповідати цікавенько. Кимічна дівчина. Не спитаю скромності.
Ти придумала сьогодні на. Якщо я сама закрута, тому. Хоча іншого варіанту і немає, тільки сама себе. Ні, не оціню. Я іноді помічаю за собою, що я така, ось таким покерфейсом сижу. Скільки разів не скажу. Привіт. Я з Полтавська області. Дякую за тренер. До настрою. З собою. Я просто трішки не виспалася. В ідеалі поспати було перед днем народження. Вона запросила сьогодні. Але просто вже немає на це часу. Чи якщо я відкину туди? Ну, скажу. Кажете, я не дякую. Ой, не родилася. Якщо вгадаю, то я не скажу. Просто цікаво. А ні, я знаю. Нас трішки вчора з подругою підмолила. Ну, як трішки, конкретно. Я так замерзла, якщо чесно. Я просто роздворі не буду. Там тільки сидітиму десь, їздитиму десь. І нащадимось. В результаті ні. Ще якесь кофту візьму. А вчора мені, до речі, прийшла дублянка, яку я чекала 3 тижні, щоб ви розуміли, з Польщі через сестру. Тижні, тобто це вже максимум там від 6 до 14 днів. Ось так. Я на тому вже перевелу було на 7 днів, вибачте. Дякую за тренди, Віктор. Копія мене? Не знаю, може погано роздивилась.